це зразу, наразі. Скажіть, будь ласка, декілька слів до професії нашої бібліотеки. Як ви вважаєте? Хочу вам подякувати за те, що ви так гарно працюєте. Ви зробили бібліотеку не лише хранилищем книжок, де можна прийти почитати. У вас активна діяльність така кипить. Стільки ви запрошуєте цікавих людей, такі цікаві зустрічі читачів, чи влаштовуєте. Стільки у вас є послуг. Дякую.